Зібрання перед лицем нашого Господа. Ми зараз будемо молитися і просити, щоб Бог благословив нас. Я читаю місце з Божого Слова. Це Післання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, 19 вірш. «І так, ви уже не чужиї і не пришельці, но сограждані святим і свої Богу». Апостол Павел каже, що Бог нас вів царство возлюбленого Сина Свого Ісуса Христа. І я так вірю, браті і сестри, я думаю, що ви вірите, що ми спасені через кров нашого Господа Ісуса. І ми сьогодні в церкві. І апостол Павел каже в цьому тексті, і так, ми уже не чужиє для нашого Бога, через Господа Ісуса Христа ми не чужі. Ми стали Йому рідними і близькими, тому що Бог називає нас своїми дітьми. І тут апостол Павел каже, і ви вже не чужиї і не пришельці, но сограждані святим і свої Богу. Ми вже не пришельці і не чужі в Божому царстві, но сограждані святим. Хто такі сограждані? Значить, є граждані, які є святі, напевно, в городі якомусь граждані, а ми сограждані, ми разом з ними, ось в тому небесному царстві. І апостол Павел пише послання до євреїв, каже, «Імеє вокруг себе такое облако свідетелей». Це ті сограждані, це святі люди, які достигли совершенства, які з Господом Ісусом Христом в небесах. І сьогодні, браті і сестри, ми для них не чужі. Сьогодні через Ісуса Христа ми церква Божа, ми свої Богу. І апостол Павел каже, «Збросим себе всякое бремя, запинающий нас грех, і з терпінням будемо проходити прилежаще нам поприще». Ми ще на дорозі, ми сограждані святим, ми свої Богу, ми ще на дорозі. І сьогодні ми в церкві перед Божим лицем. І будемо просити милості і Божого благословіння, щоб Бог говорив до наших сердець, щоб Бог зміцнив нашу віру, щоб ми дійшли туди до зустрічі з Ісусом Христом в небі і були разом святими в небесах. Хай Бог благословить нас. Давайте, розпочинаючи наше зібрання, станемо на наші ноги, помолимося і попросимо Божого благословіння. Достоїн ти хвали і слави, достоїн ти честі, Господь, достоїн ти поклоніння, праведний, благословенний і вічний, ти наша надія і слава, ти наше життя, ти наше упування, Бог і цар. Ми вдячні тобі за спасіння, ми тобі вдячні за твою любов, ми тобі вдячні, Ісус, за твої хресні страждання, ми тобі вдячні за Голгофу, алілуя, слава, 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 вічний, благословенний, премудрий. Ми вдячні тобі, Боже, за те, що ти назвав нас своїми. Ми вдячні тобі, Господи, що ти, Господи, оправдав нас. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, благословенний і вічний. І ми сьогодні прийшли перед лице твоє святе. Ми сьогодні в церкві, ми сьогодні в Домі Божому, ми сьогодні в Домі молитви. І Ісус, і наші серця відкриті перед тобою, святий Бог. Ми величаємо тебе і благословляємо. Ми, Господи, прийшли слухати твоє слово. Ми сьогодні прийшли прославляти тебе в наших молитвах. Ми прийшли прославити тебе в піснях, Господь, возвеличити твоє святе ім'я. Великий, святий і премудрий, благослови це зібрання. Хай воно буде для твоєї слави. Хай святий Дух твій наповнить наші серця. Говори до нас, Господи, щоб ми дивилися на тебе, взирає на начальника і совершителя віри Ісуса. Боже, щоб наші очі були сьогодні до тебе. Дай нам твоє слово, Господи. Дай нам твоє слово, щоб наші серця, Господи, укріпилися тобою і в твоїй благодаті. Хай все буде для твоєї слави. Ми тебе благословляємо, ми тобі поклоняємось і величаємо. Ти наша надія, і будь благословений і прославлений. Господи, ми маємо сьогодні зібрання, нам приємно бути з тобою, Господь. Бачиш, ти знаєш все, Господь, підростки нашої церкви, вони поїхали відвідати іншу церкву в Орегоні. Благослови їх, Господь. Хай те благословіння буде над ними. Хай твоя милість буде над ними, благодать, і те зібрання, де вони, благослови, Духом Святим наповни, ти наповняй всю вселену, ти Бог на всякому місці, і ми вдячні тобі, ми благословляємо тебе, і просимо милості, хай твоя милість і охорона буде над ними, і твоє благословіння. Прослався Святому Духі, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Шановні, зараз, напевно, буде загальний спів хору.
І після співу хору Естер Мернець бажає заспівати пісню. Будь ласка, хай Бог благословить. Всі разом прославимо Господа піснею. Всякий жаждущий, іди пей з істочника води живої. Всякий жаждущий, іди пей з істочника води живої. Хто вірить в Бога, хто любить Сина, всю свою жизнь Ісус обновив. Алілуя, Христу хвала. Алілуя, Христу хвала. Алілуя, Христу хвала. Алілуя, тебе, Ісус, хвала. Если ты устал, если мог пути, он рад тебе помочь в пути. Ноши всю снимает, силы обновляет, во всех скорбях помощником. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Лишь ему надейся, на него надейся, всю свою жизнь он обновит. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала.
La casa viento dom, где в каждом чистом сердце Слово святое Господу живет. Нет власти тьмы и страха смерти, и сам Господь стотом хозяин нам идет. Благословен тот дом, где в тихий час молитвы Духом Святым Господь касается сердец. Где радости, счастья, любви в избытке и благодати сли небесный наш Отец. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен тот дом, где старость уважают, где верю свято берегу из рода в род. Славлю Творца и Библию читаю, и возрастают мудрости из года в год. Братья, сестры, скажем слава Богу. Мы сегодня имеем прекрасный дом, прекрасное служение в Доме Господнему. И рады в том, что Бог дал нам этот прекрасный день в жизни нашей. И хай Бог благословит всех присутних в этом зале, в этом служении. Welcome to all the guests, кто пришел, может, с других церков, наших гостей. Мы вам бажаем так само Божьего благословения в нашем служении, в этом служении перед лицем Господним. Будьте ви благословені в цьому зібранні так само. Може, хтось передивляється або дивиться наше служіння сьогодні на лайвстрім або онлайн. May the Lord bless you. Хай Бог благословить вас так само там, де ви знаходитеся сьогодні. Я бажаю сьогодні говорити проповідь Слово Боже, яке лежить на моєму серці перед нашою молитвою. Це время, яке я маю. Я хотів би звернути вашу увагу, нашу увагу в Слово Боже. Будемо ми читати з англійської Біблії. Я думаю, що нам оператори допоможуть. If you turn it on to the screen, it'd be good. And if you can keep it on as we go back to each point, that'd be very nice through the whole sermon. Ми читаємо Матфея 6 глава, з 5 стишка, Matthew 6, 5. And when you pray, you must not be like the hypocrites, for they love to stand and pray in the synagogues and at the street corners,
that they may be seen by others. Truly I say to you, they have received their reward, but when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret. And your Father who sees in secret will reward you. And when you pray, do not heap up empty phrases as the Gentiles do, for they think that they will be heard for their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. Pray then like this: Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For if you forgive others their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Дуже знакоме місце Писання для нас всіх. Це є нагорна проповідь Ісуса Христа. В цій проповіді, в цих словах Ісус багато що сказав для тих, хто слухали Його в той момент. Багато було сказано і багато для уроків великих для нашого життя. Те, що я сьогодні зачитав, це коли Ісус предоставив і підняв ще одну важливу тему, яку Він учить для тих людей, які слухали Його. Однажды ученики или один из учеников підійшов до Ісуса і каже: «Навчи нас молитися так, як і я навчив своїх учеників молитися». Ми не знаємо, і сьогодні я не хочу говорити, яка та була молитва Івана і чого цей ученик хотів бути научений такої молитви подобної, але Ісус предоставляє для учеників. Так само і сьогодні для нас, і для всіх, хто слухав його в те время, і для нас сьогодні молитву, или як ми повинні молитися. Молитва не слова. Сьогодні ми ці слова вживаємо, или молимося, провозглашаємо кожен день нашого життя. Ми переучуємо, или учимо наших дітей з маленьких років, щоб вони наизуст вчилися цієї молитви. Це є особливо важлива молитва в нашій житті. Але Ісус Христос, я вірю в те, убежден в тому, що Він хотів не тільки, щоб ми навчилися слова ці наизуст, не тільки учили или знали цю молитву як ритуал, или для на практиці нашій кожен день просто повторати традиційну цю молитву. Але Ісус хотів навчити всіх, хто вникали или слухали ці слова, важливість молитви, или структуру, или модель, по якої ми повинні мати в молитвеній житті нашої. Того, що ми повинні притримуватися, коли ми маємо, или коли ми молимося, звертаємося до Бога нашого. І ці слова, які Ісус тут предоставляє для учнів своїх, вони є дуже важливі, і в них заложені великі секрети или благословення для кожного із нас, коли ми розмішляємо, коли ми ісполняємо подобний стиль или притримуємося порадок такої молитви в нашій житті. Я розумію, що ці слова, і ця молитва дуже, всім для нас знакома, і може хтось скаже, що це, не така вже і глибока, і важлива тема, але Ісус Христос предоставляє ці слова для учнів, для всіх, хто слухали в те время, і важливість, щоб ми поняли великий урок в цій молитві, так само і сьогодні в цьому зібранні. Але перед тим, я хотів би, щоб ми вернулися до п'ятого стіжка, перед тим, як Ісус Христос предоставляє цю молитву, Він перше учить церков, або учить тих слухаючих, і так само нас сьогодні, де ми повинні молитися. Знаєте, ми дуже швидко навчилися всі, як ми повинні молитися молитвою «Отче наш». І всі ми дуже глибоко і гарно знаємо ці слова. Але перше Ісус розпочав цей розговор і хоче навчити людей, які слухали Його в те время, де ми повинні молитися перше всього. Важливість, як ми дивимося в п'ятий стішок, Ісус предоставляє, що говорить, що коли ви може, щоб ми не були подобні ті, які моляться на краях улиць, або в синагогах дуже голосно і так далі. Я вірю в те, що Ісус не хотів сказати о том, що ми не повинні молитися в синагогах, або в церквах, або в церковному зібранні. Але Він говорить, що ми не повинні бути такими людьми,
які тільки моляться, можна сказати, в зібранні, які тільки моляться дуже прекрасно, прилічно, красиві наречені слова перед людьми. Щоб ми не були люди, які в молитвах наших просто раді людей говоримо різні слова. Ісус говорив ці слова во время, коли вже ці всі країни вокруг, коли юдеї в те время, їх була привичка, їх був обичай, їх було традиційно, вони молилися на вулицях, молилися на відомих місцях, де всім замечено. Мусульманські країни до цього времени придержуються традиційно, вони склоняються і моляться там, де вони знаходяться, во время якесь особливе, вони традиційно притримуються таких молитв. І те, то, що Ісус почав говорити для їх, це було дуже удивительно для всіх, хто слухали Його. Це було дуже удивительно для всіх присутствуючих там. Але тут заложено для нас теж урок, щоб ми не тільки молилися, щоб не тільки ми думали, що важливо молитися в Божому домі, в церкві. Якщо наше молитвене життя сильніше, або наші молитви більше і сильніше в неділю рано, чим в понеділок або вівторок, то це дуже слабеньке положення духовне наше. І Ісус хотів навчити людей, які слухали Його, не тільки слова молитвини, але місця, де ми повинні молитися. І Він каже, ми повинні молитися так, щоб з тої цілі, щоб люди нас замітили, щоб люди замітили нашу духовність, або наші прилічні духовні слова і так далі. І не молилися для того з таким мотивом, щоб люди замічали, о чому ми молимося. Я однажды чув, говорив з одним братом, що він каже, що було такий случай в церкві, коли один брат дуже голосно молився. Дуже голосно молився, і всі люди вокруг, коли ми п'ятдесятники, ми всі голосно молимося, а він чуть-чуть голосніше за всіх. І коли вже тихіше стало, вже всі трошки тихіше молилися, він ще продовжав дуже голосно молитися. І до нього брат підійшов пізніше і каже, чого ти так голосно молишся? І він каже, якщо я не буду голосно молитися, то не буде благодаті Божій. І мене це дуже удивило, коли я почув ці слова. Що ми люди, християни, виростаючи в церкві, ми ще до цього времени можемо думати, що благодать Божа завісить, або благословіння наше завісить, чи громше, чи голосно ми молимося. Чи якщо я буду голосніше в шумі, в крики, тоді, може, Божа благодать буде. Дорогі браття і сестри, я розумію, що ми всі любимо молитися, ми п'ятдесятники, але благословіння наше, але благодать Божа не в ролі том, як голосно, або як прилічно наші слова в той день, або в тій молитві. Бо Бог бачить проти глибше наших слів, Бог бачить глибше наших фраз, або емоції наші, Бог бачить наше серце, і Бог бачить мотиви нашого серця. І так важливо, щоб ми не тільки, може, молилися на відомих місцях, не тільки, може, духовність показували нашої в богослужінні, але далі Ісус в 6-му вірші учить нас, де должна наша молитва бути, і де должна бути сильна наша молитва. І Він каже далі, що куди ти молишся, зайди в кімнату свою, за собою закрий двір і молися в тайні, і Бог, бачив тебе тайні, воздасть тобі. Тут Ісус предоставляє для людей, які слухали Його, новий стиль, або новий порядок, або новий путь до того, як ми повинні молитися. Ще раз я повторяю, що якщо молитвене життя наше сильніше в неділю ранці, чим воно є в понеділок, в вівторок, всередину, то це говорить о дуже слабенькому положенні духовного життя нашого. Ісус предоставляє для всіх, хто слухали Його. І так само ми сьогодні, що наше життя молитовне должно бути сильне або возрастати в місці, де ми наєдині пред Богом. Де ми наєдині пред Богом. І ми должны сьогодні задати собі реальний вопрос. Як часто я наєдині з Господом зустрічаюся? Як часто я маю ту зустріч з Богом, де я на один? Ісус каже, війди в кімнату, закрий за собою двір. Ми всі розуміємо, або знаємо, время те, або навіть ті країни цього времени і зараз, вони всі строїли дома, приблизно, де строїлися рівно, і були криші flat roofs, де на криші вони мали всі таку ціль. Навіть ми їздимо в Індію до цього дня, і вони строять подобні хати, і мають таку ціль, що пізніше, може, сім'я ще
з ними буде жити, діти будуть жити, то вони додають ще один поверх і так далі. Ну, строять хати рівно, flat roofs. І обично наверху там була кімната. Там була якась кімната маленька в одному определеному місці, де просто була кімната неважлива і так далеко від людей і так далі. І коли ми буваємо в Вінні, так само виходимо на ці здання наверх, там завжди приблизно і в готелі, і десь є кімната, одна така, таке місце дуже тайне, дуже secret place, де просто людина може бути наїдині, де її ніхто не чує, не зустрічає. І Ісус каже, коли ти молишся, війди в кімнату. Я думаю, що в те время і зараз не всі мають свою кімнату, не всі мають місця такі, ну, дуже своє лічне, але Ісус предоставляє для них, щоб вони пішли в місце, де вони наїдіні, щоб вони знайшли те місце, де вони можуть бути наїдіні. Ми бачимо в Біблії, що такі місця називаються в історії Біблії в різних місцях. Горниця – це upper room, де Ісус мав вечеру з учениками. Потім другі місця, коли ученики молилися, зійшов Дух Святий, і коли апостол Петро молився в 10 главі Діяння святих апостолів, і він теж був в upper room, або в кімнаті в горниці на вершині, де це говориться про місця, де небагато шуму, де небагато людей, де небагато проїсходить активності, там вони наєдині могли б мати ці встречі, ці молитви. І сьогодні Бог, Ісус предоставляє для нас те, що важливість не тільки очі наш, і важливість не тільки молитвені слова, але важливість, щоб кожен християнин мав це місце, встречу наєдині з Богом. Це тайне місце, де він може піти і мати спілкування з Богом. І Бог, бачачи нас в тайному місці, він воздає явно. The secret to answered prayer lies in praying in secret. The secret to our answered prayers is hidden in praying in secret. Before we learn how we must pray, we can't learn the important lesson that Jesus Christ is leaving for the church here, that we must pray in secret. Every Christian that is serious about growing up spiritually, more and more, he must develop a personal prayer life in his life, and it must continue to grow. Кожен із нас, християнин, він должен навчитися той урок, який Ісус предоставляє для церкви, щоб ми мали це місце, цю встречу з Богом, цю встречу, де ми наєдині з Господом. Може хтось сказати, що я дуже бізі, в мене багато ділов, проблем, завжди кудись двигаємося, кудись проблеми рішаємо, зайняті ми, нема времени для того времени для персональної молитви. Я теж собі так думав, ну, іноді ми такі дуже крепко зайняті, іноді у нас багато ділов, діти, рішаємо різні питання, сімейні діла і так далі. Але я собі почав згадувати, що Ісус, будучи на цій землі, мав найважливіше діло рішити, коли він був на цій землі, але все одно знаходив час для тайної молитви, для молитви, для спілкування з Небесним Батьком. Він уходив в ці місця, в тайні місця, він знаходив час дуже рано утром, і він мав встречу, спілкування з Небесним Богом. То якщо Ісус, будучи на землі, теж мав важливі діла, знав, що йому важливо мати спілкування з Небесним Батьком, то тим паче нам, людям, живучи в останнє время, важливо мати ці встречі, це время, коли ми наєдині з Богом маємо спілкування, маємо ці встречі, коли ми духовно просто взиваємо до Бога і возростаємо. Як важливо для кожного присутнього християнина сьогодні не тільки навчитися ці слова, але понімати, як важливо нам мати ці встречі з Богом наєдині. Де ми наєдині? Де більше ніхто не чує, де більше ніхто не бачить, де тільки Боже ухо чує нас, де тільки глаза Небесного Батька бачать нас і чують наші молитви. І їм більше, чим тільки чують наші молитви, він бачить, проникає до глибини серця нашого і бачить серце наше і мотиви, і амбіції наші перед його лицем. Так що, перше всього, Ісус не тільки хотів навчити нас важливість молитвених слов, і порадок нашої молитви, але важливість в тому, щоб ми мали цю встречу не тільки в неділю рано з Господом, але кожен дня нашого життя наєдині перед лицем Господнім.
Є така історія, я не знаю, наскільки вона правдива, але я думаю, що кожен із нас бачив картинку президента першого Америки Джордж Вашингтон. Є така дуже популярна картинка до цього времени, вона стоїть багато грошей, щоб придбати її для своєї сім'ї. Вона дуже популярна, коли стоїть цей президент на одному коліні і взаді конь, і він стоїть і совершає молитву. Я думаю, може, хтось з молодших бачив ці картинки. І історія слідуюча в тому, той автор, хто намалював, або художник, на яку намалював цю картинку, вона в тому йде, що під час одної великої боротьби, коли президент, він в тому времени ще був просто генерал, генерал Вашингтон, або генерал тої армії, він, коли вони були в боротьбі, коли була боротьба in the Valley of Forge, то там він совершав цю молитву, так слідуюча історія йде, коли їхні враги притісняли, коли їм було дуже трудно, то цей президент, він ставав на свої коліна в тайні, десь там в лісу, і совершав ці молитви. І американські люди цієї країни, вони крепко вірять, що багато було заховано або заложено в побіді, в тій війні, в тому, що цей президент, він не раз і не два совершав ці подобні молитви перед лицем Господнім. Я думаю, що важливість для кожного з нас, чи ми важливі люди на цій землі, чи просто стандартні, обичні люди, християни, які люблять Бога, щоб ми зустрічалися, мали ті зустрічі, де ми перед лицем Господнім. Давайте звернемося далі до тих слів, які Ісус Христос починав говорити в «Отче наш». Я думаю, ми ці всі слова знаємо, але ми будемо їх згадувати. Це буде 9-й стішок, де Ісус каже далі, коли ви вже молитесь, то говоріть ці слова. Our Father in heaven. When you are praying, pray these words. Our Father in heaven. Я думаю, що кожен із нас, хто вже батько зараз на цій землі, нам чуть-чуть легше вже понімати ці слова молитви із-за того, що ми маємо дітей. І ми знаємо, коли діти до нас приходять з просьбами, ми знаємо, що ми хочемо, як добрий батько, дати їм відповідь на їхні просьби. Ісус предоставляє для учнів, для слухаючих людей в те время і для нас, щоб ми мали підход до Бога нашого в молитвах нашого, як наш небесний батько. Our Father in heaven. Our Father in heaven. Отче наш. Дорогі браття, сестри, ми йдемо перед присутствием Господнім в молитвах наших, і ми повинні розуміти, що ми маємо розмову, зустрічу, звернення до небесного нашого батька. І ми земні батьки на цій землі, ми готові благословляти, ми готові почути і виконувати просьби дітей наших, ми готові бути благословінням для них, ми готові їм допомогти, так само і небесний батько, який є і слухає, і бачить наші серця, він готовий благословити нас. Our Father in heaven. Батько – це є той істочник в домах наших. Ми, батьки, ми є той істочник благословіння, ми приносимо до наших домів і фінанси, і те, щоб діти могли нормально жити. Ми обезпечуємо нашу сім'ю о тому, щоб вони не бідували, щоб вони мали хату і так далі, щоб вони мали лучше життя. Це наша відповідальність. І діти понімають і не переживають за, скажімо, наприклад, bills, не переживають за розходи, не переживають, що завтра буде їм їсти і так далі. Вони знають, що батько за їх позаботиться і дасть їм все, що їм потрібне. Так само і небесний батько, він позаботиться за нас. І ми повинні мати такі відношення до молитвах наших, як він наш небесний батько. І він істочник благословіння наших. Він є той істочник всіх благословіннях наших, які ми маємо. Може хтось думати, що може, це заробив я, це заслужив я, це дали мені, хтось передав і так далі. Все, що ми маємо на цій землі до цього времени, це є істочник благословіннях наших, це є наш небесний батько. І далі він говорить слідуючі слова. Hallowed be your name. The next words are hallowed be your name. В наших молитвах цих перших три звернення було о тому звернення до Бога в прославління, в тому, щоб підняти царство Господнє, о тому, щоб була Божа воля і так далі. Це були слова о тому, щоб ми в наших молитвах перше все прославляли ім'я Господнє. Наша увага і наша цель повинна перше всього в наших молитвах підняти велике ім'я Господнє.
Господнє, прославити Його велике ім'я у всіх благословіннях, яких Він дає нам, прославити Його за Його величество, за те, що Він благословив сім'ї наші і життя наше. A first part of our prayers should always be focused on worship and praising the Lord Jesus Christ. A first part of our prayers, no matter what circumstance of life we are in at that time, should be to lift up the name of Jesus, to worship Him, to give Him glory and honor, and to give Him praise for everything that He has done. And следующие там слова, які я хотів би звернути нашу увагу, я вже буду поспішати, бо время проходить. May your will be done. Да будет воля Твоя. May your will be done on earth as it is in heaven. I think each one of us, we pray these words, but very often we want our will to be done on earth. We want our will to be fulfilled on this earth. We want it our way and we want it now. But the Lord Jesus Christ is teaching us to pray, may your will be done. May the will of heaven, may the will of God be done upon our lives. And this is very important that we illustrate or pray these words, making sure that all our desires that we're asking for, that they are not selfish, that they're not self-centered, that what we are asking for to fulfill in our lives may be according to God's will, and it may it please Him for what we are asking for. Дальше він говорить дуже слухи. Дальше він говорить, хліб нам насущний. Give us today our daily bread. Я думаю, що коли ми провозглашаємо ці слова, ми не тільки провозглашаємо просьбу, але ми провозглашаємо наше серце в тому, що ми понімаємо, що Він істочник всіх благословінь, про що ми ще раніше говорили, що Ісус істочник цих благословінь. І коли ми говоримо, хліб наш насущний, подай нам на кожен день, це говорить нам, це говориться теж, що ми провозглашаємо, що Він наше благословіння, що в ньому заложений секрет нашого процвітання, нашого благословіння і нашого, що Він дасть нам той хліб на наше життя. So when we are proclaiming these words, when we are praying these words, we are acknowledging not only our need for that bread, but also that He is the one that is able to provide for us, and we're also declaring our trust in Him when we are pronouncing such words in our prayer. Це теж говорить о нашій довірі Богові, коли ми говоримо «хліб наш насущний, дай нам на кожен день». Це говорить о тому, що ми довіряємо Йому, ми наша надіжда на Господа нашого. І там є такі самі слова «Lead us not into temptation, but deliver us from evil». We're living in a time where there's a lot of evil on this earth. There's a lot of evil going around in this world where people are being attacked, when Christians and just people of the Western world are scared daily for their lives just because of the different attacks around the world. And it is very important that not only that we worry about this, but we understand that Christ or God is our protector, our shield. And when we declare or pray these words, deliver us from evil, it is also declaring that we are trusting Him, that He will shield us. And it's so important that we continue to proclaim these words in our lives and in our families. God, we are trusting You that You will protect our home from all this chaos that's going around the world. You will protect our families. You will protect our home. І для закінчення хотів би нагадати ці слова. Ісус не закінчує там, Він говорить ще перше в 12-му стишку, «And forgive us our debts, as we have also forgiven our debtors». І в 14-му стишку Він продовжує цю думку. Він говорить о тому, що якщо ми хочемо, щоб наші провини або гріхи були, і якщо ви будете прощати людям согрішення їх, то простить і вам Отець ваш Небесний. Ми всі хочемо, щоб простив нам наш Бог. Ми хочемо, коли ми согрішаємо, коли маємо якісь провини, поступки неправильні, согрішення перед лицем Господнім, ми спішимо швидко до того, щоб Ісус простив гріхи наші. І Він і прощає гріхи наші, коли ми просимо. Але секрет тут великий, заложений так само для нас всіх. There's a great lesson that we must learn, that Christ forgives us, is also hidden in that, is when we forgive each other. When we forgive each other for the hurts that we do towards one another, for the things that we say towards one another, for the different rumors and things that gossip that we spread about one another, things that we do to hurt one another, if we don't forgive each other, Christ cannot forgive us. One quote that I recently heard goes like this: to forgive is to set a prisoner free and discover the whole time that the prisoner was you. To forgive is to set a prisoner free and discover that prisoner was you.
It is vital that we learn that the healing process in our life lies in forgiving one another. І для закінчення, браття, сестри, ми будемо молитися, перед нами молитва. Один проповідник сказав так: якщо ви йдете через трудний момент свого життя, коли дуже темно і тяжко, і у вас просто нема молитвених слів, нема що говорити, то просто від всього серця повторайте молитву «Отче наш» і вникайте в ці слова. Я хотів би, щоб ми всі християни, які сьогодні на цьому місці, щоб ми розмішляли про Слово Господнє, щоб ми, коли ми повторяємо на Ісус або вдома з дітьми молимося молитвою «Отче наш», щоб ми зупиняли себе і провіряли своє життя, і провіряли своє серце, чи на самом ділі ми так поступаємо, чи на самом ділі так ми живемо, чи на самом ділі довіряємо Богові, що Він дасть нам хліб насущний нам на кожен день. І так само хотів би сьогодні нагадати нас всіх, що важливість духовного возростання нашого, важливість не тільки знати молитвені слова, але навчитися те, що Ісус предоставляє для їх перше. Місце, де ми повинні молитися, місце духовного возростання нашого, це коли ми маємо молитву тайну, де ми наєдині з Господом, общаємося, молимося, де ми відкриваємо своє серце, і Він бачить, дальше наших слів бачить глибоко в наше серце. З цими словами давайте ми склонимося перед нашим Господом в молитві. Амінь. Амінь. Ава Отче, кананан талін, коталі бітулі геребеде халі, глори міні герандес, провілі хлори геранде, прейде схалі, глори. Аллилуйя, аллилуйя, дані вас. Ервели галори мене гере вилара козы хвилите. Велики лора мене керде. Ильей лару веререй. Эмеде камене хабеде голи филиги росай. Милиги ромайде фройде гребиде глайзе. Благословено имя славы твоей. Бог наш, жизнь наша, упование наше, на тебя уповаемо мы. Аллилуйя, ремене лалилилей. Поможи нам, Господь, молитву звертати, правильно молитися, Господи, серце своє. Аллилуйя тебе. Аллилуйя. Весмайте грунте поєнду. І ліве делуре бетарі брейде скаванда. Благослови, Господь Бог. Моли ментали, глори герайдес. Куне медели герайде, груде фрейдес. Аллилуйя, аллилуйя, бидели ременай. Ребиде лури битари бриде греєзду. Іле беделари битари брей. Карамане конаман сейдес. Іле бетали глорим. Креймене гали глорим. Аллилуйя, глори менайдес. Аллилуйя, слава тебе. Аллилуйя, слава тебе. Аллилуйя, глори менайдес. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, Jesus. Hallelujah. Слава тобі, наш добрий Господь. Слава тобі, Ісус, за прекрасне життя, яке ми маємо в тобі. Слава тобі, Ісус, за цей прекрасний день в Домі Божому. За що, Ісус, сьогодні ми мирно собралися перед твоїм лицем. Спокійно з сім'ями нашими, Господь, з народом Божим, Ісус. Нам добре бути на цьому місці, Господь. Ми славимо Тебе, нашого доброго Бога, за Твою велику силу, за Твою велику любов до нас. Бо коли ми були ще грішниками, Ти полюбив нас, Господь. Ти віддав свого Сина Єдинородного за наші гріхи, за нас. Слава Тобі, Ісус. І в цей ранок, Ісус, ми радіємо бути в присутстві Твоєму. Ми прославляємо Тебе, великого Бога нашого. Прекрасний, великий, могущений Ти, Господь. Ми радіємо бути в Твоєму домі, Господь, Ісус. І сьогодні так само, як ученики одного ж сказали, навчи нас молитися, Господь. Навчи всіх нас молитися, Господь Ісус. Дай нам, Господь Ісус, правильно розуміти Твоє Слово. Дай нам, Господь, всіх правильно розуміти секрет, важливість в тому, щоб ми мали молитвене життя не тільки в неділю рано, але щоб кожен із нас навчився молитися наєдині, встречу з Тобою, Мати. І щоб ці молитви не були в пару словах, Господь, але щоб там ми могли всі виливати наше серце. І там, Господь Ісус, Ти бачиш, Господь, глибоко нас і благословляєш нас. Господь, благослови кожного з нас, щоб ми розмішляли про це, щоб ми практично думали, коли ми це можемо зробити в понеділок, вівторок, щоб ми знайшли время, Господь, в нашій суєтній житті, Господь, время для Тебе,
время важливе, де ми маємо встречу з тобою, Господь. Навчи нас всіх правильно мати пріоритети в житті нашій, в сім'ях наших. Прошу, благослови кожного із нас, щоб ми розмишляли про це і правильне рішення робили. Ісус, благослови нас всіх присутніх, щоб ми всі розмішляли про Твоє Слово, щоб ми правильно держалися порядок наших молитв. Господь Ісус, навчи нас всіх, Господь, поважати, любити один одного і благословляти один одного. Господь, храни життя наше, храни сім'ї наші, храни нас, Господь, на цій землі, коли зле время, коли різні моменти бувають і страшні дні бувають, храни Твій народ і благословляй. Благослови дальше це служіння, Господь, ми при Твоїм лицем, і ми, Господь, дякуємо те, що Ти говориш своє слово всього. Благослови говорящих, Ісус, благослови наші співи і так далі, Господь, щоб це все було для слави Твоєї, Господь. Благослови Твій народ в Домі Господнім в цей день. Амінь.
Богу. Я желаю, чтобы наш Господь, который является царем славы, был в церкви, был в нашей жизни, в нашем сердце, в наших домах. Дадим ему всегда место. Дорогие, у нас сегодня в гостях один из братьев, который время от времени, бывая в Америке, любя нашу церковь, желает быть вместе с нами, это брат Николай Гриб, который является старшим служителем Латвии в городе Рига. Пожелайте благословения ему, он будет сейчас говорить слово к нашему народу, нашей церкви, ко всем, кто находится в зале. Мир вам, возлюбленные, слава Богу за возможность вместе прославлять Господа, петь, молиться. Благодарю пастора Сергея, благодарю за возможность Господа делиться словом. Друзья дорогие, я, во-первых, благодарен вам за ваши молитвы, за то, что вы поддерживаете дело Божье, молитесь за тех, кто не знает Господа, чтобы они были спасены. Помогайте церквям, те, которые трудятся, бывшие в Советском Союзе, чтобы помочь с евангелизацией и приобретением душ для Христа. Пусть Господь благословит вас, чтобы вы ни в чем не нуждались, и чтобы вы, ваши дети, ваше молодое поколение, все принадлежали Господу. В этом есть радость, в этом счастье. Это действительно настоящее приобретение, когда наши дети ходят в истине. Пусть имя Господне будет благословенно, и пусть это благословение опустится на вас, на ваших детей, на ваше наследие, на всю церковь Иисуса Христа, на вашу поместную церковь, чтобы вы в огне Духа Святого горели, пламенели и были способны исполнять Божью работу, были способны исполнять свое призвание, к которому Господь призвал каждого из нас, потому что у нас есть призвание от Господа. И я хотел сегодня поделиться вместе с вами на одну тему. Я прочитаю 3 главы Деяния апостолов. Это событие вы все знаете, но напоминанием надо возбудить чистый смысл, и мы на основании события порассуждаем о некоторых важных истинах. 3 глава Деяния апостолов. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы 9. И был человек хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемых красными, просить милостыни у входящих в храм. Он увидел Петра и Иоанна пред входом во храм, просил у них милостыни. Петр с Иоанном, смотревшись в него, сказал: «Взгляни на нас». И он пристально смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарея встань и ходи». И, взяв его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колено, и, вскочив, встал и начал ходить, и вошел с ними в храм, ходя и скача, и хваля Бога. И весь народ видел его ходящим и хвалящим Бога, и узнали его, что этот был, который сидел у красных дверей храма для милостыни, и исполнились ужаса и изумления от случившегося с ним. И как исцеленный хромой не отходил от Петра и Иоанна, то весь народ в изумлении сбежался к ним в притвор, называемый Соломоном. До этого места. Тема моей проповеди на основании 6 стиха: «Что имею, то даю тебе». Что мы имеем, то мы можем отдать своему ближнему. Мы вообще-то призваны передавать то, что мы получили от Господа на этой земле. Передавать своим в семье, мужу, жене, детям. Передавать своим родственникам, ближним, друзьям. Передавать церкви, ведь мы влияем друг на друга. И мы можем только дать то, что мы имеем. Поэтому так важно иметь правильно, иметь Иисуса, иметь мир в сердце, иметь Царство Божие, иметь чувствование, иметь Дух Святой, иметь правильное сердце, правильный характер, иметь Слово, иметь то, чем мы можем поделиться. Потому что мы не можем дать, чего мы не имеем.
Мы будем, может, говорить только слова, но на самом деле мы дадим то, что внутри нас. Поэтому нужно обратить внимание, а что же внутри нас? Вы знаете, что нас Христос призвал быть частью Его тела, Церкви. И чтобы передать миру то, что Иисус Христос, единственный Спаситель, что Бог, Небесный Отец, так полюбил человечество, мир, что послал Своего Единородного Сына на землю, чтобы спасти людей, погибающих во грехах и от греха. Чтобы вот эту благую весть Духом Святым донести до всех блуждающих во тьме. И поэтому Он избрал нас в церковь, и на, прошу прощения, в Нагорной проповеди Он говорит в 5 главе 13-14 стих: «Вы – соль земли». Соль осоляет. Мы останавливаем разложение моральное, нравственное, греховное этого мира. Мы – соль. Церковь должна быть солью. Вы – свет мира. Пусть светит ваш свет пред всеми людьми, чтобы люди, видя ваши добрые дела, прославляли Отца вашего Небесного. О чем говорит Иисус Христос? Что мы имели в себе что-то, что мы передали людям этого мира. Что мы имели соль, мы имели свет Иисуса Христа, мы имели силу Духа Святого. Что мы имели что-то от Господа. Поэтому так важно, и мы находимся в церкви, что мы питаемся. Питаемся от стола благодати. Мы делимся Иисусом Христом. Мы делимся словами. Мы делимся чувствованиями. Мы делимся всем, что мы имеем от Господа. И таким образом мы влияем на людей этого мира. Конечно, если в нас не будут некоторые вещи, которые должны быть, то мир будет влиять на нас. И если в нас не будет фильтра, который защищает нас, и мы сокрыты в Господе Иисусе Христе, то мир будет грех, дьявол инфицировать нас вот этим грехом, беззаконием, нечистотой, безнравственностью, аморальностью. Она будет негативно влиять на нас. Но если мы будем во Христе, мы будем сокрыты в Нем, омыты и защищены кровью Агнца, освящены Духом Святым, то мы будем благотворно влиять на этот мир. И мир увидит в нас Иисуса, мир услышит, мир, соприкасаясь с нами, соприкоснется с Иисусом Христом. Поэтому очень важно иметь Иисуса Христа в нашем сердце. Поэтому важно питаться в Доме Божьем. Поэтому важно общение друг с другом. Вы знаете, что в случае вот с Петром, когда они встретили вот этого хромого, сидящего у красных дверей храма, они шли для молитвы, вот для общения с Богом, для общения с народом Божьим, чтобы питаться, чтобы поклоняться живому Богу. И когда они увидели этого человека, то написано, Петр с Иоанном сказали: «Посмотри на нас». И он смотрел на них. И что интересно, что когда мы передаем то, что мы имеем, то это выражается примерно в четырех таких аспектах. Во-первых, словах. Мы говорим друг другу, мы передаем слова. Мы говорим устами, Бог дал нам уста, и в этом мы созданы по образу и подобию Божию. Потом у нас такие есть чувствования и отношения. Мы чувствуем людей. Нас чувствуем. Мы смотрим глазами, мы слышим ушами. У нас есть чувства, которые мы передаем. Из этого создаются отношения, атмосфера отношений. Как мы смотрим благожелательно, смотрим с любовью, улыбаемся, довольны, рады, что увидели этого человека. Вот это чувство. И конечно, чувства играют роли. Какие чувства, какие отношения мы строим с людьми. И, конечно, третье – это прикосновение. Мы прикасаемся друг к другу. Мы касаемся с этим миром. И через прикосновение, что мы передаем или что нам передают. И это очень важно и в церкви, и в семье. Вот эти прикосновения, контакт, можно сказать, и физический, и вот это прикосновение, оно может быть и духовным. Но самое последнее – это наши поступки, дела и поведение. И вот этим мы влияем на тех, которые рядом с нами. Мы влияем на свою семью, мы влияем на своих братьев, сестер, мы влияем на своих соседей, на своих коллег.
которые рядом с нами. И вот когда Петр с Иоанном, они, написано, смотревшись, то есть чувства какие-то проявили, вот они сказали слова вот этому человеку: посмотри на нас, и он смотрел на них, у него чувства какие-то проявились, что-то они хотят мне помочь, наверное, у них денег много есть, серебро у них есть, поэтому Петр, понимая, что этот человек ожидает, говорит: серебра и золота нет у меня. Но он имел что-то, что он мог дать. Поэтому он говорит: то, что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа с Назарета встань и ходи. И что дальше произошло? Он не просто сказал, он не просто почувствовал сожаление. Этому хромому несчастному калеке нужно помочь. Петр предпринял действие, он взял его за руку. Это прикосновение, и сила Божья сошла на этого хромого. И он поднял его, укрепились ступни ног его, и он вскочил, он поднялся, он начал хвалить Бога. Друзья мои дорогие, произошло что-то чудесное. Вот так Господь действует, Он задействует все наше естество, дух, душу и тело. Наши слова. Вы знаете, очень важно, сейчас мы поговорим о словах. Это очень важно, первого значения важности слова. Когда написано 1 Коринфянам 1:18, слово о кресте, оно есть сила Божья. Слово о распятом Иисусе Христе, которого мы проповедуем, это есть сила и премудрость Божья. Это слово благовествования, Павел говорит Римлянам 1:16, есть сила Божья ко спасению. Аллилуйя! Всякий, кто слышит это слово, слово об Иисусе, слово о кресте, слово благовествования, это слово спасения, это сила Божья, это премудрость Божья. Нам нужно изрекать слово Божье. Чтобы изрекать, нужно питаться. Вот мы и слушаем, блаженный слушающий. Вот мы питаемся словом Божьим. Вот нужно вникать и самому лично в себя и в слово Божье заниматься этим постоянно. И Иисусу, наверное, сказано: да не отходит эта книга от уст твоих, поучайся в ней день и ночь. Давид говорит: тот, что пребывает в законе Господнем день и ночь, он будет как дерево, посаженное при потоках вод, лист, который не вянет, и который приносит плод свой во время свое, и во всем, что он не делает, успеет. Слова Иисуса Христа, они производили действие. Вот этот сотник сказал: скажи только слово, и выздоровеет слуга мой. Иисус сказал: иди, твой слуга здоров. И он получил исцеление. Вы знаете, Иисус увидел эту веру, потому что эта вера была в него такая высокая, что достаточно было только слова. Когда мы говорим о разном воздействии того, что мы передаем, это играет роль, какой уровень у нас веры. Некоторому достаточно сказать слово, как апостол Павел Енею. Там проповедовал в Листре и увидел, что он имеет веру. Человек, хромой от чрева матери своей, он сказал: Еней, исцеляет тебя Христос. Он сказал: встань на ноги твои прямо. И он встал, и он получил исцеление. Его ноги укрепились, это чудо в Листре произошло, и все славили Бога. Вы знаете, Слово Божие, нам нужно Слово живое от Господа, нам нужно откровение, одно Слово от Господа, оно может тебя освободить, исцелить, спасти, оно может ответить на любую нужду человека. Поэтому, когда мы слушаем не просто как проповедника, или гостя, или пастора, но мы слушаем: Господь, что ты хочешь сказать мне? Очень важно услышать от Господа. И когда ты будешь внимательный, ты услышишь: Господь скажет тебе слово. Это слово произведет свое действие, Божье действие, поскольку оно Слово Божье. Оно веру Божью в тебе взрастит. Оно сделает тебя человеком Божьим, если ты это слово примешь и начнешь жить по этому слову. Поэтому Слово Божье очень важно. И очень важно напитать себя Словом Божьим. Важно разум очищать Словом Божьим, чтобы Слово было светильником нашей
ноге светом нашей стезе, чтобы Слово было основанием нашей жизни, чтобы оно было материалом для строительства нашей семьи и нашей личной жизни, чтобы мы жили по Слову Божьему, как Илья сделал все по Слову Божьему, и огонь с неба пришел. Бог ответил, потому что Бог почитает свое Слово и отвечает, если мы живем по Слову, имеем основание Слова. Аллилуйя! Пусть имя Господне будет благословенно. Поэтому Слово имеет очень важное значение. Поэтому вот почему Иисус повелел проповедовать Слово, проповедовать Евангелие. Апостол Павел сказал, во всякое время нужно это делать. Иисус сказал, что идите и проповедуйте Евангелие всей твари. То есть провозглашайте мое слово. Это слово нужно для спасения. И когда Петр проповедовал в доме Корнилия слово Божье, благую весть, слово о кресте, о распятом Иисусе Христе, что ради имени Его дается прощение грехов всякому верующему в Него. Дух Святой сошел на всех слушающих слово. И они были крещены Духом Святым и потом приняли святое водное крещение. Вот что значит слово. Мы еще вернемся к слову, но мы пойдем дальше, потому что время наше бежит, и поговорим о чувствах и отношениях. Вы знаете, когда Иисус Христос проповедовал, написано в 9 главе Матфея, Он увидел множество людей, Он жалился. Он увидел их, как овец, не имеющих пастыря. Он увидел, что столько много нужд, и никто им не может помочь. Но Сын Божий пришел на землю, чтобы послужить, чтобы помочь. И Он проявлял чувства, Он сострадал, Он любил людей. Люди это чувствовали, они это видели, они хотели соприкоснуться с Ним. Потому что вот такие чувства Господь хочет, чтобы были нас. Чувствования, какие были в Иисусе Христе. Что мы чувствовали так, как чувствовал Христос. Если Христос в нас, если Дух Святой в нас, если мы пребываем в Иисусе Христе и в Слове Божьем, у нас будут соответствующие чувствования. Если кто-то, брат, сестра, болеет, кто-то страдает, кто-то проходит через большие испытания, мы будем воспламеняться, мы не сможем быть равнодушны, мы начнем молиться, мы начнем становиться в пролом, мы начнем нести его бремя, мы не сможем пройти мимо. Иисус никого не прошел мимо, это делали апостолы, у них было доброе сердце, у них были правильные чувствования, потому что Иисус Христос был в них, потому что они соприкасались со Христом, они общались со Христом, они набирались от Иисуса Христа, они постоянно молились, они пребывали в Слове Божьем. Сегодня много было сказано о молитве. Общение с Богом нужно постоянно, чтобы у нас были и слова, чтобы у нас были и чувствования. Поэтому, друзья мои дорогие, Господь хочет, чтобы мы были похожими на Него, чтобы мы были напитаны им, чтобы Дух Святой жил внутри нас, и мы являемся храмом Святого Духа. От наших чувств формируются наши правильные отношения. И когда видели раннюю церковь, что они любят друг друга, и вот этот флаг любви, и вот это взаимоотношение, атмосфера была в ранней церкви, они узнавали, что они ученики Иисуса Христа. Иисус сказал, заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас. И если увидят между вами любовь, то люди узнают, что вы мои ученики. Нам нужна любовь Иисуса, нам нужно чувствование Иисуса, потому что люди чувствуют, люди, мы соприкасаясь с людьми, мы передаем им то, что у нас есть. Следующее, давайте поговорим прикосновение, и потом мы будем касаться разных аспектов прикосновения. Написано, что к Иисусу Христу прикасались многие. Иисус также касался и детей, и взрослых. И они получали помощь от Господа. Матфея 14:26 написано так. «И просили Его, чтобы только прикоснуться к краю одежды Его, и которые прикасались и исцелялись».
Написано в другом месте Марка, что все, кто прикасались к Нему, от Него исходила сила, которая исцеляла всех, и те, кто прикасались к Нему, исцелялись, и демоны от них уходили. Вот такая сила была в Иисуса Христа. И к некоторым нужно прикасаться, возлагать руки, мазать елеем, чтобы они получили исцеление. И к некоторым нужно прикасаться, друзья дорогие, но это не только во время молитвы. Когда мы в семье, очень важно, чтобы родители прикасались к своим детям. Во-первых, когда мы говорим о чувствах, чтобы это глазной контакт. Родители смотрят на своих детей, они радуются, благодарят Бога за это благословенное наследие, как дар от Господа. И дети это чувствуют, вот эту атмосферу воспринятия. Они любимы, они желанны, они радуются, потому что передают родители вот эту любовь, вот это чувство. И важно касаться, обнимать детей, чтобы у них мужская, женская идентичность правильно формировалась. В любви обнимать. Не только когда наказывать, ремнем прикасаться. Это другое касание. Если любви родители не имеют к ребенку, не надо наказывать ребенка. Когда вы уже, кажется, что вы не готовы, вы уже настолько разжаловались и любите ребенка, что вам жалко его наказывать. Но если вы следуйте принципам Божьим, следуйте так и наказывайте, но делайте это в любви. Обнимите потом ребенка и скажите, что он ценен для вас, что вы его очень сильно любите, поэтому и наказывайте. Бог же бьет всякого сына, который принимает. Поэтому мы учимся у нашего Господа Бога, у Небесного Отца, в Иисуса Христа, Его принципам. С детьми нужно проводить время. Друзья дорогие, не просто вот прикасаться, не просто чувствование. Нам нужно время. Детям нужно говорить слова. Слова добрые, слова благодати. Нам нужны слова благодати. И когда мы говорим проповедь, мы говорим слово от Господа. Мы говорим те слова, которые исцеляют. Это слова Божьи. Слово Божье имеет силу. Друзья дорогие, поэтому очень важно прикосновение. Мы в церкви приветствуемся, приветствуем друг друга. Мы в церкви написано, приветствуйте друг друга лобзанием святым. Мир настолько повлиял нам, что лобзание святых уже мало где есть. Нету мало касаний, но слово Божье Божье так говорит, апостол Павел говорит, Иисус Христос об этом говорит, потому что мы одно тело, мы церковь Иисуса Христа, сестры с сестрами, братья с братьями, лобзанием святым. Есть такое обнимание, это тоже нормально. Вы знаете, что некоторые люди в объятиях чувствуют принятие, что их принимают, они желанно. Написано, если на замечание, не надо приветствовать, чтобы устыдить. Поэтому важно вот это касание, важен вот этот контакт чистый, без греха, без неправильных чувствований, но наоборот, в любви Божьей. Я как-то приводил пример, однажды пришла одна женщина в нашу церковь, она встретилась, моя жена встретила ее у входа, и она увидела, не знает ее, но вот как-то почувствовала, что надо по-особенному поприветствовать. Она поприветствовала ее, поцеловала, обняла так и сказала слова, которые нужно. И вы знаете, эта женщина просто стояла вот удивлена. Шокирована. Она просто остановилась, она просто начала плакать потом. И потом она рассказала, что она пришла в одну церковь, и там она покаялась, родилась свыше, у нее была первая любовь. И она приветствовала с лобзанием святым сестрами, и ее подумал кто-то извращенный из этого мира, даже так называемый верующий, что она связана с какими-то однополыми, что в нее неправильное направление, ориентация. Друзья дорогие, у нас должна быть первая любовь. Возлюбите Господа всем сердцем твоим, всем силами, всеми чувствами своими, духом, душой и телом, и ближнего, как самого себя. Друзья дорогие, это нормально, когда мы в любви Божьей, в чистоте и святости имеем такое общение друг с другом. Нам это нужно. И вот эта женщина, она пережила эту Божью любовь. Она перестала ходить уже в церковь. И кто-то посоветовал, пойди в эту поместную церковь. Она пришла в нашу церковь, и она пережила эту любовь. Потом стала приходить и на женские, и на другие служения, и Господь ее восстановил, что это нормально быть любимым и передавать свою любовь ближним, потому что Господь излил Духом Святым и изливает на нас Божью любовь. И мы должны отдавать то, что мы имеем от Господа, то, что имею, даю. И это прекрасно, это замечательно. И действительно мы влияем друг на друга. Мы даже боимся, что мы какой-то инфекции, чего-то негативного не подхватили. И это правильно. Поэтому написано, не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но и
обличайте. В любви даже мы имеем право обличать друг друга, чтобы помочь друг другу освободиться от греха. Так заповедовал нам Господь Иисус Христос, так говорит апостол Павел и Слово Божие. И последнее – это наши поступки, дела и поведение. Друзья, дорогие, Бог в Иисусе Христе избрал нас на добрые дела, которые Он повелел нам совершить. Он создал нас, Он избрал, Он призвал. И когда мы родились свыше, Иисус Христос вошел в наше сердце, Дух Святой пришел, Царство Божье поселилось внутри нас, у нас было желание сделать что-то доброе. Апостол Павел говорит: «Господи, что повелишь мне делать?» Обычно человек, рожденный свыше, он изменяется. Я помню, те, которые были из тюрьмы вернулись, те, которые делали людям зла, бывшие рецидивисты, которые по 10, кто-то по 20 и больше лет сидел в тюрьме. Но когда Дух Святой их затронул, когда Евангелие их затронуло, когда люди, верующие добрыми делами, показали им Иисуса Христа, вот эти тюремщики, бывшие заключенные, они были изменены, они были рождены, они начали впитывать Иисуса Христа, они начали впитывать Божью любовь, они начали исполняться Духом Святым, они изменились. Господь переродил их, Господь преобразил. Я знаю многих таких, которые раньше делали зло, говорили и своими руками делали зло, и их отношения неправильны были с людьми. Теперь они как можно больше делают дела любви, добрые дела, потому что они в Боге соделаны. Все, что мы делаем, мы должны делать во имя Иисуса Христа. Значит, любви Божьей. И когда мы будем так действовать, люди увидят, люди что-то услышат. Мы правильно будем влиять друг на друга. Мы будем благословением друг для друга. Так важно сегодня исцеление для нашего сердца. Это исцеление приходит от нашего Господа, но также от брата и сестры. Вы знаете, как сегодня люди нуждаются в молитве. Сегодня люди нуждаются в поддержке, слове наставления, утешения, заботе. И поэтому нам нужно делать это. Вы знаете, когда я вижу, что люди переживания, люди приходят, или я прихожу и начинаю молиться, что-то в жизни людей меняется. К одной женщине, которая была неверующая, но она больная, ей делали операцию в голове, там какая-то опухоль, затронули нерв, она перестала ходить. И кто-то сказал с верующих, что есть такая женщина, может быть, вам надо было сходить, а вдруг она покается. И я сходил, она согласна была, я побеседовал с ней, и она согласилась, она покаялась, она приняла Иисуса Христа в свое сердце. Я помазал ее елеем, помолился за нее во имя Иисуса Христа. И она встала с постели, открыла, она прощалась со мной, открыла двери. Она сказала, что она не может ходить. Но потом она через короткое время пришла на служение. И она так внимательно каждое служение слушает Слово Божие. Вот что значит Слово от Господа. Вот что значит прикосновение. Вот что значит Божья любовь. Вот что значит, когда мы делаем добрые дела. Когда мы что-то делаем, то, что мы можем. Если ты не знаешь, что делать, скажи доброе слово. Поприветствуй, скажи слова благословения. И слово благословения во имя Иисуса Христа, оно может изменить жизнь. Другому человеку нужна любовь. Ему нужно какое-то участие. Ему нужно какой-то ответ. Одна девушка, которая хотела жизнь самоубийством покончить. Я говорил с ней по телефону. И мне нужно было слова от Господа, чтобы сказать этой молодой девице, чтобы ей не нужно это делать. В определенный момент Господь дал это слово, и она приняла, она плакала там в трубке, и она сказала: я поняла, что такое жизнь, я поняла, что такое Бог, я поняла, что меня кто-то любит, я кому-то нужна, ты нужен Господу. И вы знаете, мы нужны Господу для того, чтобы людям этого мира и друг другу передать то, что мы имеем от Иисуса Христа. Поделись с Иисусом Христом с людьми, которые блуждают во тьме, своими прикосновением, своими добрыми делами, своими правильными чувствованиями. Передай любовь Божию, передай это Царство Божие, эту атмосферу, потому что очень важно, чтобы мы людям этого мира указали на Иисуса Христа. И что же мы уже сказали, что нам нужно иметь для того, чтобы передать. Иисус сказал, Иоанна 15:7, «Если пребудете во мне,
и слова мои в вас пребудут. То, чего не пожелаете, просите, и дано будет вам». Друзья мои дорогие, если мы пребываем в Иисусе Христе, мы нуждаемся в Нем, мы подчиняемся Ему, мы в смирении ходим перед Ним, мы зависим от Него, мы советуемся с Ним, что бы мы ни делали, как, Господь, тебе, что приятно будет или неприятно. Господь, что ты хочешь, чтобы я делал, как я жил? Мы стараемся, любим Его Слово, поэтому мы вникаем в Его Слово. Мы стараемся жить по Евангелию, по тому учению, которое мы вникаем, слышим и учимся. Мы находимся в школе Божьей. И если Его слова пребывают в нас, то мы эти слова будем изрекать. Если мы пребываем в Иисусе Христе, то мы будем распространять Его благоухание. И вы знаете, что Господь доверяет, что если ты пребудешь во мне, и слова мои в тебе пребудут, вот тогда все твои желания будут восполнены. Почему? Потому что твои желания будут правильными. Они будут исходить с правильной мотивацией, к любви к Богу и к человеку. И Господь даст тебе ответ на всякую молитву, потому что Господь верен, Он отвечает на молитвы. Слава Ему вовеки. Даже молили, вы знаете, я скажу, один маленький ребенок молился, как Господь ответил на его молитву. Перед отъездом мы благословляли маленькую девочку 1.5 месяца. И родители принесли, и у них мальчик еще 4-летний. И мама говорит, я хочу сказать свидетельство, как достался этот ребенок. Она говорит, мы хотели еще детей, но нас не было. Молились, пришла уныние, даже дошло дело до депрессии, потому что так хотела детей. Но мальчик понял, что слышал, как мама постоянно говорит и молится. И он пошел и тоже молился, чтобы Иисус послал маме доченьку, а ему сестричку. И он говорит, мама, я помолился. И она говорит, ну и что? И вот я видел ангела, и ангел разговаривал. И что же он говорил? Он говорит, подошел к Иисусу и сказал Иисусу, что этой маме нужна доченька, этому мальчику нужна сестричка. И что Иисус сказал? И будет им, Иисус сказал. И мама думала, что-то этот мальчик сфантазировал. 4 года, много фантазий у детей, много они любят так интересного рассказывать. Но прошло 2 недели, и она поняла, что она беременна. И она проходила 9 месяцев, выносила этого ребенка, и родилась прекрасная девочка. И она плачет, свидетельствует, что это результат молитвы вот этого мальчика, которому 4 года. Бог отвечает на молитвы их детей, потому что в них есть чувствование, они любят Господа, они молятся, они понимают, что если помолишься во имя Иисуса, будет ответ с неба, потому что нам наш Господь верен. И мы должны быть как дети, молиться так, с полной веры, с чистыми сердцами, мыслить о Нем, думать о Нем, питаться Его Словом, стараться исполнить на земле то призвание, которому Господь нас призвал, потому что Он любит нас, Он заботится о нас. Если ты боишься, чтобы не заразиться грехом, потому что худые сообщества добрые нравы развращают, но в общении святых мы приносим или доброе, или худое. Чтобы защититься, нужно иметь фильтр Слова Божия, фильтр Духа Святого, ходить в общении с Господом, быть сокрытым в Нем. Это защитить тебя от греха, от инфекций. И нужно ходить во свете Божьем и иметь общение с народом Божьим. И написано тогда, кровь Иисуса Христа очищает нас от всякого греха. Она не только очищает, она защищает нас от поражения, от инфекций. И тогда, когда грех или слово нечистое идет от ближнего, ты сможешь остановить, ты можешь фильтр Духа Святого включить и Слово Божье, и ты можешь обличить свое брата и сестру и помочь ему исправиться, помочь ему освободиться от этого негатива. Мы благотворно призваны влиять друг на друга. Мы призваны молиться друг за друга, носить бремена друг друга, служить друг другу любовью. Друзья дорогие, мое время заканчивается, я буду заканчивать. И когда мы будем молиться в этих служениях, пусть Дух Святой напомнит нам, что мы призваны принимать от Иисуса Христа друг от друга то, что нам нужно со Слова Божьего, питаться им, чтобы отразить в этом мире Иисуса Христа. И когда мы людям делаем добрые дела, принимаем даже их из улицы, бедных, несчастных, и детей, и подростков, мы стараемся им делать добрые дела, но через эти добрые дела и показанную любовь мы хотим показать Иисуса, проповедуем им Слово Божье, молимся за них. И вы знаете, люди через эту любовь, через это соприкосновение
прикосновения с нами соприкасаются со Христом. И многие из них покаялись, приняли водное крещение. Дух Святой сошел на них, и они теперь не представляют жизни без Бога, без церкви, потому что церковь Иисуса Христа есть ковчег последнего времени. Иисус Христос церковь свою поместил, чтобы она влияла на людей этого мира, чтобы много людей спасались и переходили из тьмы в Божий свет. И давайте жить так, чувствовать так, говорить так, делать добрые дела, иметь такие отношения, поведение, поступки и дела, чтобы через нашу жизнь народ Божий освящался, церковь оздоровлялась и была светом миру и солью земли, и чтобы грешники спасались и переходили из царства тьмы в царство Божие. Да будет имя Господне благословенно. Аминь. Аминь. Благодарю, брат Николай, за слово, которое было сказано. Братья и сестры, сейчас у нас будет материальный сбор «Помощь для жизни церкви». Однако же в заключение будет еще один сбор, о том сборе я говорил в среду, сейчас повторюсь. Значит, у нас есть запрос на две особенных нужды. Одна нужда на Молдову, о чем я говорил раньше, дом одного из служителей или миссионера, который трудится или продолжительное время уже живет даже в Молдове, был сожженный. Определяют, что он был поджжен, кто-то поджег его. И его, как я понимаю, и другое имущество пострадало, которое он имел. И просьба была выражена к нашей церкви, могли бы ли мы выйти навстречу. И мы будем выходить навстречу в этой нужде, но при этом, опять же, похоже, нужда поступила из Аргентины, что тоже в кого-то из народа Божьего, не знаю, это ли славянцы, или проживающих местных жителей, тоже дом пострадал, и просьбу выражают, можем ли мы помочь. Этот сбор, который мы сделаем в заключение служения, мы просто поделим. Мы рассудим, как его правильно разделить. Так что будьте готовы на этих два сбора, на церковный и на нужды, которые... Я сказал уже Молдове и Аргентине. Сейчас после пения брат Борис Ковальчук, один из наших служителей, скажет краткое слово в нескольких минутах, и у нас будет молитва за детей, которые родители принесли в церковь для благословения. Зараз запрошую всех стати для співу, будем спевать пісню «Христос, надежда тих сердец». Отпусть греха и жизнь.
Сестри, хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. Бог подарував нам дуже добрий цей день, неділішній день. І в нас сьогодні Божа благодать научаюча. Браті говорили такі поучительні проповіді, гарно співали наші хористи. І я думаю, що для нас це було благословенне собрання, за що слава нашому Богу. Батьки, які принесли ваших дітей, вже пастором було сказано, будьте готові. Ми дуже скоро вас покличемо до молитви з вашими новонародженими дітьми. Я зачитаю Слово Божеє і дуже коротко скажу одну досить важну думку. В Второзаконі читаємо 11 розділ, 11 глава, 18, 19, 20 вірш. «І так положіть сіє слова мої в серце ваше, і в душу вашу і нав'яжіть їх в знак на руку свою, і да будуть вони пов'язкою над глазами вашими. І учите їм синовей своїх, говоря о них, когда ти сидиш в домі твоєму, і когда йдеш дорогою, і когда ложишся, і когда встаєш. І напиши їх на косяках дома твоєго, і на воротах твоїх». І Новий Завет – то, що сказав Ісус Христос, Євангеліє від Марка, читаємо таке слово. «Приносили к Нему дітей, чтобы Он прикоснулся к ним, ученики же не допускали приносящих». І 16 стих. «И обнял их, возложил руки на них и благословил их». Моє слово до батьків. Моє слово до тих, хто в майбутньому будете батьками. Я хотів би сьогодні сказати попередження, щоб ми були дуже уважні, живя в цей останній час. Цей світ нас обманює. Нас, християн, нас, батьків, знаючих Бога, він нас обманює. І ми не замічаємо того. Дуже давно, вже багато років пройшло, як Мойсей передавав ці слова, які я зачитав із Біблії, для народу ізраїльського, вони не загубили своєї сили. Мойсей каже, що ви, ось ці слова, які я вам передав від Бога, ви їх учите ваших синовей і ваших дочерей. Коли ви будете сидіти, учіть, говоріть вашим дітям, коли ви будете в дорозі йти, говоріть їх вашим дітям, коли ви будете лягати спати, говоріть вашим дітям, і коли ви встаєте. Мало того, ви візьміть як пов'язку, пов'яжіть їх ось ці слова перед вашими очима,
на косяках ваших дверей ви повісте ці слова і на ваших воротах. Це працює, браті і сестри. Я був зовсім маленьким хлопчиком. Ми жили дуже такій маленькій хатині там, десь далеко, в селі на Україні. Над моїм ліжком, де я спав, ось свісили слова із Біблії. «Прийдіть ко мені, все труждающиеся і обремененные, і я успокою вас». Вони були написані в два кольори – голубеньким і червоним «Я успокою вас». Кожного вечора я лягав чи вставав, я читав ці слова. Проходили роки, браті і сестри, слава Богу, я прийшов до того, хто кликав мене. Я розумію, сьогодні це вже, ну де в такому домі із Біблії слова, може і не треба. В ізраїльському народі то практикувалося. Каже Господь Бог, слово через Моїсея до Ізраїля, ось учіть ваших синовій. Чому викрадає нас сьогодні час або обманює нас цей світ? Я вам скажу, 6 годин кожного дня наших дітей хто учить? Школа. 6 годин, це мінімум 6 годин, учить наша школа наших дітей. Ми розуміємо, що не завжди школа вчить добре. Кожного дня 2 години мінімум наших дітей учить, знаєте хто? Вулиця. Там наші діти з сусідськими дітьми, там вони чують і добрі, і недобрі слова. Ну, я мало скажу, 2 години. Ну, може, я по своєму вже синові так суджу, то я вибачаюсь. 2 години часу наших дітей учить комп'ютер. Ви згідні, так? А може ще й більше. От і там, отак вони, так, знаєте, сидять, і щось там вони, все щось шукають. І в общому числі 10 годин часу наші діти не наші, якби стають. Їх хтось другий учить. А ми прийшли на роботі, дуже сильно трудилися, у нас сили немає. Уже, якщо молимося, то так, хтось може це не гарно хтось сказав. Ну, хтось так сказав, що одна сестра молилася і в молитві своїй могла тільки сказати «Спокійної ночі, Ісус», тому що була дуже сильно уже втомлена. Ми вже такі приходимо втомлені, в нас немає вже сили, і нас цей світ обманює. Давно сказав Моїсей, чоловік Божий, ось ці слова говори, коли встаєш, коли лягаєш, коли йдеш, коли одихаєш. Говори то дітям своїм. Браті і сестри, нехай поможе нам Господь. Ми маємо передати. І з тих дітей, яких сьогодні ми будемо молитися. Знаєте, я сьогодні, ну, буде моїх 2 внуки принесено сьогодні. Вони отримали біблійні імена. Матвій і Малахія. І я хотів би, я думаю, що всі ми хочемо, хай встають євангелісти, як Матвій, хай встають пророки, як Малахія і другі. Ми гарно їм даємо імена. Батьки дорогі, якщо ви чуєте мене, я думаю, ви суєтитесь, ви хочете гарно сьогодні вийти, вас будуть фотографувати, ви в великому переживанні. Не упустіть, мо браті і сестри, часу. Так сказав Господь, так говорить Слово Боже. Учимо, говоримо. Долари – те є ніщо. Вони з нами туди не підуть. Ми відійдемо від цієї землі. Долари, якщо й залишаться, воно все згорить. Но ми повинні передати ось цю драгоценну віру в Господа нашого і Ісуса Христа. Я запрошую, будь ласка, ми сказали, що дуже коротко будемо говорити. Батьки, будь ласка, ваш час прийти допереду, і ми звершимо молитву. Буде псалом співатися. Мой дом я служить. Мой дом и я служить хотим тебе, Христос, лишь одному. Подай мне силы самому послушным быть рабом твоим. Подай мне силы самому
Церковь дорогая, я всегда люблю призывать народ Божий к искренней молитве перед лицем Бога. Каждый раз, когда мы находимся в служении, вне зависимости, какая нужда, или то за больных, или то, когда сочитывается молодая пара, или то тогда, когда детей приносят в церковь, все мы без исключения нуждаемся в благословении. Родители принесли детей для того, чтобы они получили благословение не только через служителя, но через Христовую церковь. Моя просьба, чтобы мы сейчас совершили нашу общую молитву. Молимся. Святый праведный Боже, нашу молитву мы совершаем, и мы благословляем Тебя. Господь, за то, что Ты благ, за то, что Ты даруешь детей. И дети – это благословение наше, радость наша. И пусть они для славы Твоей будут. Мы их благословляем и просим, чтобы Твое благословение, которое, Господи, приходит от Тебя, почило на них. Прими народа молитву. Народ благословляет их. И желает народ, чтобы они возрастали в Твою славу. Да будут дети наши благословенны Тобою. Наша молитва во имя Иисуса Христа. Аминь. Наш добрий Бог, перед Тобою в цей даний час на моїх руках маленький, Господи, хлопчик, ім'я которому Метью. Господи, це син уже мого сина Віті і Юлі, Господь. Ти до цього часу хранив, благословляв їхню сім'ю. Це вже третій син у їхньому домі, Господь. І я благодарен Тобі, що Ти є Бог, що Ти є Бог нашого спасіння, нашого упування. Боже великий, я благодарен Тобі, що діти розуміють, Господь, Твоє слово, Твою волю, розуміють ціну Твого благословіння. І тому то в цей даний час я, Господі, благословляю, Господі, всіх дітей. Я благословляю, Господі Боже, ось внуків мої, яких принесли при Твоє лице. І прошу Тебе, нехай доля, ось, Господі Боже, Метію буде з долею Твого народу. Хай він виростає щасливий, здоровий. Господі, бережи від біди і нещастя. Бережи його все, Господі Боже, життя. Хай він буде радістю і благословенням для своїх батьків. Боже, я бажаю, Господи Боже, щоб він був проповідником, щоб він, Господі Боже, продовжував, Господі, проповідувалось Слово Твоє. Тоді, Господі, кожен вже нас, коли не стане, Боже, Твоє благословіння ми просимо і молимо Тебе, Господі Боже, благословився. Слава Тобі, Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Саша зараз верше молитву. Брат Саша, будь ласка. Боже святий, в ім'я Ісуса Христа, ми перед лицем Твоїм святим, ми в церкві Твої. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою велику любов до нас, людей. Ти полюбив нас всіх, коли ми були грішні. І Ти дав для нас спасіння, Боже, слава Тобі. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, і сьогодні в церкві молимося, Господи, за цю дівчинку, її звати Каріна. Хай вона буде благословена Тобою, Господи. Хай вона виростає для Твоєї слави. Благослови її, Господи, добрим розумом, доброю пам'яттю, здоров'ям. І Ісус, хай вона буде спасенна Тобою. І Ісус, і хай Твоя милість і рука благословляюча буде над нею. Алілуя Тобі, святий Бог, храни її своєю рукою. Хай вона буде сосудом для Твоєї слави, щоб Ти був прославлений через її життя. Ми її благословляємо, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя Тобі, святий Бог. Благослови, Господи, батьків, тата і маму благослови. Допоможи їм, Господь, виховати її в науці, Господні, Ісус, щоб вони правильно її виховували, і щоб ця сім'я була благословенна Тобою. Тобі, Господь, подяка, честь і поклоніння. Я вірю, Ти чуєш молитву і прослався. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Мій дорогий святий і праведний Боже, на моїх руках цей маленький хлопчик, який Ти дав подарок для сім'ї, Господь, і батьки дали для нього ім'я Стівен, Господь. І я призиваю Твоє небесне благословіння на його життя, на його долю, Господь. Благослови, коли він буде підростати, укріпи його здоров'я, дай йому мудрості, нехай Дух Святий буде над ним, Господь, його серці. Нехай він виростає Твоїм служителем, бо ім'я Ісуса Христа.
та. Я благословляю його, Господь. Нехай він буде благословінням для сім'ї Божої, для церкви. Нехай Господь буде вірний для тебе во ім'я Твоє Боже, сповнений сили і премудрості, Ава Отче. Я прошу, Господь, нехай крепость буде в тілі в його. Храни від всякої нещастя, від біди, від хвороби. Нехай його життя буде, Господь, на землі в славу Твою. Во ім'я Твоє молю і благословляю іменем Твоїм, Господь. Нехай його ім'я буде в книзі життя. Я вірю, що записане це ім'я, тому що Ти його спас так само кров'ю Твоєю. Алілуя Тобі, Боже! І нехай, Господь, через його життя ім'я Твоє прославляється на землі, Господь, через його вірність і віру. Во ім'я Твоє молю і благословляю ім'ям Твоїм. Храни і бережи Тобі честь і слава, Боже. Прошу так само для батьків, дай мудрості, дай сили виховати, Господь, в дусі християнства. Прошу, Господь, і нехай рука милості буде над ними, над сім'єю, над дітьми. Честь Тобі, слава, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Наш добрий Бог, благословено Твоє ім'я. Ти є по правді добрий Бог. І в цей даний час діти наші, Майк і Юля, принесли свого другого сина, ім'я которому Мелахай. Боже, я благодарен Тобі за його рождення, за життя, що Ти дарував, Господь. Слава Тобі, Господь, за дом, слава Тобі, Господь, за батьків, слава Тобі, Господі Боже, за церкву Твою, за служителів, слава Тобі за молитву. І ми молитвою, Боже, по слову Твоєму благословляємо цих діточок. Я благословляю Мелахай, Господі Боже, хай він ростає здоровим, щасливим, бережи від біди і нещастя, хай його доля буде життя з Твоїм народом завжди, хай він, Господі, буде проповідником, служителем Твоїм. Боже, ми благословляємо дітей наших, ми благословляємо вже внуків наших. Боже, благослови, хай царство Твоє будується і умножається, хай, Господі Боже, славянський народ розмножається. Господі, да буде Твоє ім'я звеличено і прославлено. Батьків благослови, будь прославлений Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Дорогі родителі, поздравляю вас з величайшим подарком. Детьми. И пусть этот подарок, который вы получили от Господа, будет предоставленный для Бога. Воспитывайте детей для славы Господней. И я вам искренне желаю, чтобы ваши дети возросли, были добрыми и благословенными детьми и жили для славы Божьей. Всегда напоминаю слова Иисуса Навина, который сказал: «Я и мой дом, мы будем служить Господу». Служите Господу и вместе с детьми, это есть блаженство дома. Будьте благословенны, поздравляю вас. Брат Саша, пожалуйста, если возможно, один псалом. И во время этого псалма братья сделают сбор на эти две нужды, которые я говорил. И после этого я предоставлю молодую пару, которая имела свое служение обручения, и остальные нужды я зачитаю перед лицем народа, краткие объявления, и мы совершать будем заключительную молитву. Пожалуйста. Спеваем: «Славьте Бога, славьте песнопение». Слава Богу,
пожалуйста. Я думаю, что молодая пара уже готова для того, чтобы их вызывать наперед. Скажите, пожалуйста, готова молодая пара? Кто там в вестибюле? Значит, молчат, я краткие мои объявления делаю. Я еще раз прошу, чтобы те, которые обручались в прошлую субботу, были готовы для того, чтобы выйти наперед. Братья и сестры, краткие объявления с моей стороны. Значит, напоминалось для шестого участка, что в следующую субботу мы будем иметь общение в парке. Так что, пожалуйста, Wilderness Park, правильно я говорю, брат Ваня? Это будет общение шестого участка. У кого будет такая возможность, постарайтесь такую возможность найти. Прибудьте туда на 10 часов с утра. И если вы получите телефонный звонок от служителей старшего участка, пожалуйста, прослушайте то, что они вам хотят сказать, и если какая-то нужна будет помощь, обратите на это внимание. Это одно. Второе. Сегодня вечером, как всегда, у нас есть служение на 6 часов, а в среду в нас будет похоронное служение. Сестра Леся Бандаховская, которая продолжительное время страдала от тяжелого заболевания, она отошла в вечность, и похоронное служение будет в среду на 7 часов. Разумеется, что каждый раз, когда служение такое проходит, тело завозят сюда в церковь раньше. Поэтому моя просьба к народу нашей церкви. Пожалуйста, прибудьте на похоронное служение. Есть люди, которые считаю, что им не нужно посещать иногда в среду служение. И даже заметно, когда такие служения важные проходят, их не видно. Они все чем-то заняты. Я понимаю, что это служение очень важное, и поддержать скорбящее родство мы с нашей стороны должны. Поэтому просьба моя тем, кто даже никогда еще, может быть, не был в таковых служениях, прибудьте в среду на служение. Итак, молодая пара. 9 июля они имели служение обручения в церкви Ковчег Спасения в Трай-Сити. Значит, моя просьба, чтобы Барош Ирина выходила наперед. Пожалуйста, Ирина, время твое, чтобы выйти перед народ, и мы вас будем сейчас предоставлять. Ирина из церкви Ковчег Спасения Трай-Сити и родители Ирины, пожалуйста, Геннадий и Маша Барбарош, поднимитесь, чтобы вас можно было увидеть. Очень приятно, мы рады, что вы вместе с нами сегодня и рады тому, что ваша дочь будет выходить замуж, и мы будем радоваться дню этой свадьбы. Пожалуйста, присядьте. Просьба моя, чтобы Денис Ткачук проходил наперед. Пожалуйста, Денис, твое время уже пришло, ты вырос и уже стал настоящим женихом. Особенность, правда, в цветах. И вручает цветы. Значит, родители Дениса, пожалуйста, брат Александр и Жанна Ткачук, также поднимитесь, они давным-давно у нас в членах церкви, очень хорошая тоже семья в нашей церкви, которая приносит благословения, и мы радуемся тому, что их сын будет жениться, и подарим этой молодой паре благословения, и пожелаем, чтобы день их сочетания Бог поблагословил, и чтобы они были счастливыми. Я вас поздравляю с обручением, и вы есть жених и невеста. И пожелаем им, чтобы день свадьбы особенный у них был, и радость они имели в своей жизни. Будьте благословенны, пожалуйста, займите места спереди. Дорогие, я сейчас зачитаю
записки, которые у нас есть, и затем будет у нас заключительная молитва. Мы преклонимся на колени перед величием великого славного Бога. Дорогі брати та сестри, будь ласка, помоліться за благополучний переліт моїх батьків, щоб Бог все устроїв і благословив сім'я Кравченків. Будемо молитися, щоб путь був успішен. Ніна Бабець завжди просить за Анатолія Бабець, щоб ми повнили в молитвах, і ми будемо повнити. Брати та сестри, помоліться за сина, щоб Господь дав йому покаяння, освободив від гріха, вернув церкву. І дякуємо за молитву, просить одна із мам. Прошу вас прийняти мене в члени церкви, щоб бути в місті з моїм мужем Вадимом Галіна Мінничук. Пожалуйста, Галя, піднімись на ноги. І Вадим, можеш піднятися, щоб знали, що ти вже не один, а с Галей всегда. Значит, это жена брата Вадима Мельничука, они желают здесь быть в церкви вместе, мы им желаем благословения, она от сегодняшнего дня будет в членах нашей церкви, в которой все мы находимся. Дорогие братья и сестры, помолитесь та подякуйте Господу за нашу дорогу маму Яневич Оксану. З днем народження, хай Господь рясно благословить надалі, воздать за турботу, ласку до нас, і хай Боже благословення буде присутнє на все життя. З повагою, я ж чоловік, діти, зяті, внуки. Боже благословення для сестри Оксани, благословляємо Оксану і бажаємо, щоб здоров'я було благословене, сила і духовні сили також. Я читаю записочку ще таку. Ми хочемо поблагодарити Бога за благополучне народження нашої донечки, сім'я Василевич, Анатолій і Люда. Ми поздравляємо сім'ю із донечкою і желаємо благословення як їй, так і родителям, а особливо для мами, щоб вона укріпилась після родів. І, значить, записка від Псарьової Євдокії. Я так розумію, це мама Псарьових. Помоліться. Но примите меня в члены церкви. Я отпросилась и ушла с миром, где на служение Саша Кащик. Здесь мои дети и внуки. Очень благодарю, сестра Псарева Евдокия. А есть сегодня? Есть. Поднимитесь здесь, пожалуйста, потому что это хорошо, чтобы вас люди могли увидеть, потому что время проходит, мы немножко меняемся, люди забывают друг друга, но я радуюсь, что вы все-таки решили вместе с детьми быть. Это правильно, это правильно. Я, Соломія Ярмошик, прошу відпустити мене членів церкви в зв'язку з тим, що я вийшла заміж і хочу бути членом церкви там, де мій чоловік, щиро дякую. А там, де мій чоловік, ну, я так думаю, на лясці. Правильно я? Де Соломія? Правильно я сказав? Чоловік, піднімись, будь ласка. Так, на Аляску забираєш. Так що з Вашингтона на Аляску. Соломія, ти радуєшся тому, що на Аляску відправляєшся? Так. Ну, я думаю, що зараз там хороша погода, правда? Так що пожелаємо благословення і вдруг будете желать приехать сюда. Когда-то и здесь проживал ее муж. Они первые, которые заселяли нашу местность. Это семья Тормозовых. Когда мы приехали, они уже были. Значит, семьи Тормозовых. Да, родители их, дедушка, еще бабушка. Так что читаю еще записку. Благословений, Соломія. Дорога церква,
Брати і сестри, я дякую Богу за милості Його і до цього місця. Він допомагав, завжди підтримував, терпляче, тихо вислуховував, ніколи не запізнювався. От вже майже 2 місяці, як ми приїхали в Америку. Підтримайте в молитвах за спасіння мого сина, онуків, а також за наше проживання і влаштування в побуті, в школі, в праці. Це одно. Второе. Прошу прийняти мене в члени вашої церкви, сестра Свєта. Сестра Свєта, піднімайтесь, будь ласка. Це сестра Свєта. І прошу прийняти мене в члени вашої церкви. Я думаю, я правильно зачитаю фамілію сестра Іванна Гурська. Правильно? А хто ви родственники, да? Невестка. Хорошо. Значить, ми вам желаємо благословення, і вашу нужду ми вже будемо повнити, що ви завжди желаєте, щоб о вашому домі совершалася молитва. Хорошо? І ми будемо так в общій молитві благословляти ваш дом, вашу сім'ю. Ви к нам прийдете на встречу, тому що ми з вами не знакомі. Так тільки здалека в домі молитви. Но ми радуємося, що ви з нами желаєте вместе служити. Будьте благословенні. Ми скажемо вам, коли. Хорошо? А, браті і сестри, може бути, кого-то ще є нужда, ви вправі сказати. Нашу поїздку до України. Ми будемо відправлятися завтра, плануємо на Україну з сім'єю. І також хочу нагадати або предложити, щоб ми всі ще помолилися гаряче за Україну, тому що буквально в п'ятницю я почув таку новину, чи навіть в суботу, вчора, що на Поліссі появилися багато танків, стали їздити чомусь. Ніхто нічого ще не знає. Тому помолимось за Україну, щоб там Бог... янтарщиків проганяють, напевно. То учення, але вони крутяться там, бо там стільки, кажуть, на тому полісі з тим янтарем займаються, що вже танків послали.